Коли спека, а бджолам потрібна вода, ми використовуємо просту, але дуже ефективну і облюбовану бджолами напувалку. Конструкцію ми вам колись вже доповідали. Реальна, це звичайна труба, у нашому випадку діаметром 200 мм. Зроблені окна для того, щоб бджолам зручно було залітати. І от, будь ласка, наші бджілки, ну буквально таки рояться в цій напувальці нашій. Температура за 30, липень, жара. Зрозуміло, що для бджіл потрібно багато води. Поруч у нас є колодязь. Ми виключаємо насос. Наповнили знову ж таки чистенької водички. Літрів 50-70 знову загнали в трубу. І це знову буде на 3-4 дні нашим бджілкам. Ставте лайк, якщо сподобалась концепція і відповідно наша праця. Залишайте коментарі. Слава Україні!